Він не кіборг. Він вчитель історії. Багато читав про війни. Тут таких, як він, 1100. І їм дуже хочеться бути вільними. Не сумуй, коли мене немає. І поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну. Як ти, мій сокіл, я знаю, що важко. Ще зовсім недавно ми вірили в казку. Ми високо в небі літали на крилах. Та клята війна нас розлучила. Я янголом білим до тебе полину. Я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою. Кажуть, кожен там буде і був і є. Хоч соромляться всі герої, він не кіборг. Удома він був водієм і ніколи не чистив зброї. Він далеко за тих, хто десь там внизу божеволіє від напруги. Він не кіборг. Він плаче, коли несе покалічене тіло друга. Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, за звичайних своїх. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема. Щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни. Наближають день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своїй вітчизни син, ти герой України. Твоєї вітчизни син.